Фермер Вадим Сав'юк з Млинівщини спеціалізується на вирощуванні овочів. Каже, цього року городина мала гарну ціну, тому і виторг добрий. Було за що купити найнеобхідніше для весняно-польових робіт. Та на все грошей не вистачає, а брати кредити ризиковано. При таких нестабільній фінансовій системі в державі це кредити – це не вихід. Кожен мусить розраховувати на свої ресурси, свої сили. Найперше – це сіяти скільки можеш достатньо якісно доглянути. Без сторонньої допомоги планують обійтись цьогоріч в фермерському господарстві «Мрія» Рівненського району. Тут дійне стадо корів невеличке, тому обходяться селяни тими кормами, які самі і вирощують. Озиму пшеницю посіяли, будемо сіяти весною ячмінь, звичайно, будемо сіяти сою, для себе сіємо також для використання на корми худобі. Насіння, знаєте, завжди маємо своє в більшості, використовуємо своє насіння, залишаємо його, ну, буває, докупляємо в таких же фермерів, як самі. Голова Асоціації фермерів області підтверджує, взаємодопомога на даний час єдине, що дасть можливість подолати фінансові труднощі та розпочати роботи на весняному полі. Є в нас трошки фінансово краще виглядять фермери, ніж інші. Між собою, можливо, навіть кредитуванням в плані насінного матеріалу. Один одному позичає до врожаю матеріал. Ми вже, насінне має на увазі, ми вже навіть домовлялися із таким насінним. У нас єдине насінне господарство по картоплі у селі Диражно Світанок, де його керівник Петро Михайлович дає теж до збору врожаю свій насінний матеріал. А ще фермери послухали про нове в оподаткуванні, окрім того, знайомились із передовими технологіями вирощування рослин і догляду за тваринами та обмінялись досвідом ведення господарства. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».